Ви не любите депутатів? Чи просто не вмієте з ними працювати? Разом з мандатом народний депутат отримує не лише права та повноваження, але й бере на себе зобов'язання перед вами, своїми виборцями. Він повинен розробляти законопроекти, голосувати за проекти законів у залі парламенту, працювати у парламентських комітетах, підтримувати зв'язок з виборцями. Кожен народний обранець зобов'язаний проводити для вас особистий прийом, розглядати ваші звернення протягом 30 днів, звітувати перед вами не рідше 2 разів на рік. У народного депутата багато важелів впливу. Однак пам'ятайте, що до його повноважень не входить надавати гроші та іншу матеріальну допомогу, оскаржувати судові рішення, призначати виплати та пільги, вирішувати ваші сімейні, побутові проблеми та приватні суперечки. Натомість парламентар може ініціювати, написати та подати важливий для вас чи вашого округу законопроект, оголосити важливі для вас питання під час виступу з трибуни Верховної Ради, звернутися з запитом чи зверненням до органів влади, правоохоронців, відстоювати ваші законні інтереси перед посадовцями та чиновниками. Користуйся депутатом правильно.